Ми вітання усім глядачам на парламентському проект. Позиція сьогодні говоримо про законодавчий процес та його вплив на економіку країни. У нашій студії заступник голови комітету з питань економічної політики, народний депутат України, Юрій Соловей. Пане Юрій, я вас вітаю. Добрий день цього тижня. Верховна Рада все ж таки пішла на зниження ренту на видобуток газу. Чи прораховували ви якими можуть бути наслідки для економіки країни? Ну ще поки що до кінця не пішла, оскільки законопроект прийнятий тільки в першому, першому читанні, читали. та і для цього треба, щоб він був і набув статус закону, для цього треба, щоб ще було друге читання між першим і другим вносяться поправки, і тому потрібен ще час для того, щоб цей законопроект втілився в закон і він почав працювати. Що стосується суті і духу законопроекту і моєї особистої позиції по відношенню до нього, то я би чесно кажучи, дещо в інший спосіб вирішував це питання. Я вважаю, оскільки я Приїхав безпосередньо з округу мешканцями Гуцульщини, покуття зустрічався, і основне питання, звичайно, сьогодні на порядку денному, яке стоїться ціна на газ. І сьогодні, на мої глибокі переконання, ми повинні були рухатись шляхом збільшення норми споживання для того, щоб знизити вдвічі ціну на послуги природнього газу. Мова йде про те, що сьогодні люди, які споживають більше 200 метрів кубічних в місяць, повинні сплачувати близько 7200 тисяч Гривень за тисячу метрів газу, а люди, які споживають до 200 метрів кубічних, будуть надалі сплачувати 3600, Я точно не пам'ятаю кінцевої цифри. Тобто, на моє глибоке переконання, ті люди, які не мають достатньо достатку, які не мають достатньо можливості платити за газ, повинні сплачувати ціну в розмірі 3600, Це дуже просто вирішити, підняти просто норму споживання з 200 до 400 і взагалі не заглублюватися в це питання. Бо сьогодні газ з економічної категорії перейшов політично на цій темі. Сьогодні накручують собі дивіденди різні політичні сили. А я вважаю, що це тема, в якій повинна бути предметна фахова, економічна дискусія. Бо якщо слідувати логіки, логіці Вітчизняний, невітчизняний, то почавши з газу, ми можемо дійти. Ну давайте продавати вітчизняну кубасу по одній ціні чи вітчизняний Чи підстави укрити чи... укритиці у надмірному популізмі. Зокрема, про це говорять деякі економічні експерти. Ну я думаю, що ми вже бачили те, як ті люди, які сьогодні дуже багато роблять спекуляції навколо тему газу, як вони працювали в цій галузі протягом останніх років, які були газові. Контракти і до чого ці газові контракти призвели, і Україна платила найбільшу ціну за газ. Тобто я вважаю, що саме основне, щоб тут не було спекуляцій, і саме основне, щоб люди, які не мають можливості оплачувати за газ, були захищеними і не платили, як це передбачає діюче законодавство, більше 15% сімейного доходу. У місяць за послуги житлово-комунальні послуги, в тому числі за послуги газу, я вважаю і мій спосіб, який я рекомендую сьогодні і в рамках нашої фракції, і рекомендую Кабінету міністрів України, це підвищити норму споживання з 200 до 400, для того, щоб люди, які споживають газ для власних потреб, і люди, які є економічно незахищені, платили по ціні вдвічі менші. А люди, які мають можливість. Платити люди, які мають великі маєтки, люди, які споживають великі об'єми газу, я перепрошую, вони повинні платити за газ по ринковій ціні. Той законопроект, що прийнято у першому читанні, дозволяє прийняти такі правки, про які ви говорите, до другого е, ну, це питання не визначається законопроектом. Ті речі, про які я говорю, ці речі можна просто вирішити прийняттям відповідної постанови Кабінету міністрів. Той законопроект, який вчора розглядався, він говорить трошки про інше. Він говорить про те, що сьогодні газ, який видобувається в Україні. На нього накладається 70% рента, яка сплачується крупними підприємствами, видобувачами українського газу до українського бюджету, і з цієї ренти фінансуються субсидії. Тобто, треба розуміти чітко, що якщо ми цю ренту скасовуємо, то ми тобто, не маємо будуть, можуть бути проблеми з субсидіями. Абсолютно вірно. Ми не маємо абсолютно механізму фінансування субсидій. Це також це одна сторона. Медалі інша сторона, медалі я кажу, нам не е, я вважаю, що в цю тему не треба заглиблюватися. Наскільки серйозно нам треба вдвічі знизити тарифи для людей для населення просто шляхом підняття норми споживання з 200 до 400 кубометрів газу в місяць і повністю зняти це питання наскільки я розумію сьогодні? Президент України, в тому числі і уряд, десь серйозно розглядаються питання. Я думаю, в найкоротший час будуть прийняті відповідні висновки. Ще одне вкрай суперечливе рішення, над яким ще доведеться працювати в Верховній Раді в найближчому майбутньому. Чи правда, що приватизація державного майна сьогодні активно лобіюється, зокрема, урядом? Ну дійсно є така тема. Закон законопроект 1567. Це законопроект, який якраз власне профільний йшов через мій комітет. І навколо якого точаться дуже серйозні дискусії, оскільки я думаю, тільки нерозумні люди можуть в період економічної кризи в період відсутності капіталу, в період падіння валового внутрішнього продукту виставляти найбільш цінні українські підприємства на продаж. Я розумію і підтримую ту позицію, що ті підприємства, які в яких держава є неефективним власником, які, які є збитковими. Так? Які не демонструють позитивної динаміки сплати податків до державного бюджету чи демонструють динаміку скорочення робочих місць, звичайно, такі підприємства повинні виставлятися на продаж. Але я абсолютно не розумію логіки, коли на продаж виставляються інфраструктурні підприємства, базові, стратегічні підприємства України, так називаємо голубі фішки української економіки. Ну для прикладу, 16 українських портів. І коли я запросив питання у... Профільного міністра, дайте, будь ласка, економічні показники діяльності цих портів, то для прикладу з 900, мілья... 900 мільйонів річного обороту деякі з цих портів мають чистого прибутку в межах 500 мільйонів? Покажіть мені бізнес, в тому числі приватний, де при обороті 50% допускається чистого прибутку. Тому на моє запитання, а яка логіка приватизації цих підприємств де є нормальна соціальна сфера? Де нормально працюють люди, де сплачуються податки до бюджету, і де держава є ефективним власником, яка логіка продавати ці підприємства, окрім як логіки перевести ці підприємства з державної форми власності у приватну? Відповіді від профільного міністра так і не прозвучало. Тому моя особиста позиція, я вважав і буду її вважати, і просувати її в українському парламенті, що ті підприємства стратегічні, ті підприємства, які є економічно ефективними, в яких держава є. Хорошим власником вони в жодному випадку не можуть бути виставлені на продаж. Бо ми чітко розуміємо, що сьогодні в державній власності виключно залишилися ті підприємства, які демонструють одні з найкращих економічних показників натомість ті підприємства, де держава демонструє поганий спосіб управління, звичайно, ті підприємства. Я так розумію, парламент. що по цьому питанні немає єдиної позиції в парламенті. Є багато депутатів, які підтримують і вашу і вашу думку. Звичайно, неодноразово були намагання і спроби уряду внести в даний законопроект український парламент. Вони не знаходили підтримки як в середині комітету, так і в середині українського парламенту. Тому сьогодні десь позиція є. Тому що була позиція, в якій пропонувалось 3670 державних підприємств скопом винести одним законопроектом приблизно 200, залишивши у державі... А з чим пов'язаний поспіх виконанням цього бюджету. Чи це плани на наступний рік? Я можу тільки прогнозувати, з чим пов'язаний це абсолютно не пов'язано з бюджетом. Кожен з нас свідомо це розуміє. Це пов'язано з намаганням деяких фінансово-промислових тобто, груп, груп, які на сьогоднішній момент володіють фінансовим ресурсом, задешево скупити. Український економічний потенціал, а умови якраз цьому і сприяють? Цьому звичайно. Бій. Сьогодні умови сприяють. сьогодні. Сьогодні ми чітко розуміємо, що жоден в умовах війни, жоден зовнішній інвестор в Україну не прийде єдиним покупцем. Економічно цікавих українських активів можуть бути тільки українсько-фінансово-промислові групи. Чітко ми розуміємо, що сьогодні з одного боку є якби аргументація про те, що потрібно наповнювати бюджет. Хоча бюджет нормально виконується, з іншого боку є намагання і бажання скупити ці економічно привабливі підприємства. Тому сьогодні, станом на цю хвилину єдності в українському парламенті щодо необхідності продажу цих підприємств, немає. І я впевнений, що до цього питання ми повинні підходити спокійно. Без жодного ажіотажу ми повинні реально розібратись ситуації, які все ж підприємства потрібно продавати, а які обов'язково залишити в державній власності, і, слава Богу, сьогодні розуму і всіх дій в українському парламенті вистачає. Ще одне економічне питання пов'язане із нашими окупованими територіями. Чи не затягується процес скасування вільної економічної зони у Криму? Нібито вже і законопроектно напрацьовано так, але чому він не виноситься на голосування? Я хочу сказати, що я був з самого початку роботи в парламенті України. Я був ініціатором введення жорстких економічних санкцій по відношенню до Російської Федерації, оскільки чітко розумію, що зупинити Росію військовим шляхом у нас станом на цю хвилину можливостей немає, але Україна володіє достатньо серйозними економічними важелями впливу на Російську Федерацію, починаючи з блокади окупованої території Криму, закінчуючи зупинкою Зупинкою транспорту російських вуглеводнів через українську територію більше того авіатранспорту, залізничного транспорту та автотранспорту транзитом через українську територію. Це серйозні економічні важелі, якими сьогодні володіє Україна. І давайте говорити відверто, що сьогодні можливо в неформальний спосіб, але Україна починає застосовувати економічні санкції по відношенню до Російської Федерації. Ми маємо де-факто продуктову блокаду Криму, і яка сьогодні відображається. Подвійному рості цін на продукти харчування сьогодні. Ми маємо запроваджені економічні санкції по відношенню до ряду російських компаній та російських чиновників. І сьогодні ми маємо практично закрити авіасполучення з Російською Федерацією. Чи достатні це кроки для того, щоб вгамувати Росію, для того, щоб вона зрозуміла? Чим е, загрожує її е, військова агресія по відношенню до України? Ні, звичайно, це недостатньо. Але давайте говорити відверто, що сьогодні Україна ще недостатньо міцно стоїть на ногах, щоб в повній мірі застосовувати весь пакет економічних санкцій по відношенню до Російської Федерації. А Чи не запізно Україна почала е, приймати такі рішення, особливо після останньої зустрічі у Парижі, де нібито Росія почала демонструвати певну компромісну позицію? Ви знаєте, я знаю, що у суспільстві є дуже багато. Я сам особисто був з самого початку прихильником навіть більш жорсткої позиції по відношенню до Російської Федерації, але важливо інше, важливо те, що все-таки ми спромоглись і почали застосовувати ці економічні санкції по відношенню до Росії. Бо знаєте, Україна ще рік тому це була як маленька дитина, яка тільки підводилась на ножки, і одним пальчиком було достатньо штовхнути, щоб ця дитинка впала сьогодні через рік. Хто б як не критикував, Україна вже піднялась на ноги. Вона ще на них міцно не стоїть, але одним пальчиком вже Україну не штовхнеш. І тому це означає, що сьогодні Україна вже в змозі поступово затягувати економічний зашмур на Російській Федерації. Я вважаю, що сьогодні ми повинні розпочати дискусію в українському суспільстві щодо поступового перекриття транзиту російських вуглеводнів. Через українську територію. Бо ми розуміємо, що сьогодні основний економічний потенціал Росії це є нафта і газ, які транзитуються на 60-70% територію України в Європейський Союз, і власне звідти приходять основні економічні надходження до Російської Федерації. Я вважаю, що поступово. Україна як держава повинна прикручувати цей краник, створюючи серйозні економічні проблеми для Росії. Бо тільки в такий спосіб населення Росії, яке буде з кожним днем все біднішати і біднішати, буде все більше і більше задавати питань російському керівництву. А для чого нам агресія по відношенню до України і для чого гинуть? Треба розуміти, в тому числі що гинуть на Донбасі, і російські вояки і з якими такими цілями російські вояки. Гинуть на Донбасі, тому Україна сьогодні стала на шлях застосування економічних санкцій по відношенню до Російської Федерації, і ми тільки на початку. І от, тим не менше, ситуація о, із автономною республікою Крим не виглядає о, повноцінною, тому що з одного боку, нібито активісти, о, намагаються блокувати товарну блокаду. Чому так, це не переводиться у законне русло? Я думаю, що зараз ну давайте говорити відверто, що ці цей тиждень. Для більшості парламентарів, на жаль, чи на щастя важко сказати, але вони сьогодні проводять в полях, тому що через два тижні у нас місцеві вибори, і сьогодні ми не маємо достатньої кількості. Я це не підтримую. Я працюю у парламенті, але я знаю, що більшість моїх колег на жаль працюють з активацією на місцеві вибори. І тому сьогодні у парламенті немає достатньої кількості голосів для прийняття абсолютно вірно, надзвичайно важливого закону, який би дуже серйозно. Загострив ситуацію навколо Криму про вільну економічну зону Криму, тому що сьогодні українські товари, ну до останнього часу, вони безперешкодно поступали на територію Криму. мало того, вони поступали на територію Криму, який користувався вільною економічною зоною. Відшкодовувались ПДВ, були звільнені від сплати ряду мит і податків. І тому сьогодні закон про вільну економічну зону сьогодні конче необхідний. Ми повинні зробити все, щоб Крим був відрізаний від території України, щоб Крим не мав ні продуктового сполучення, щоб Крим не в Крим не поступали товари народного споживання, щоб у Крим ну звичайно в межах абсолютно можливо, щоб е, здоровий глузд зберігався повністю була застосована енергетична блокада. Я вважаю, що тільки в такий спосіб. В довгостроковій перспективі Україна має шанс повернути цю територію до складу нашої держави От стосовно енергетичної блокади, деякі експерти говорять, що Росія здатна застосувати симетричні заходи по у відповідь на такі кроки України. Ви знаєте, Україна міцніше з кожним днем. Як би хто не критикував і хто б не розказував, Україна міцніше з кожним днем, і нам з кожним днем все простіше і простіше буде відмовлятися від. Енергетичних послуг, які нам е, надає е, так звана Російська Федерація, бо так дійсно, сьогодні ми маємо залежність по одному ресурсу серйозну залежність від російського газу. Але я хочу нагадати, що ми практично вдвічі за минулий рік скоротили цю залежність по відношенню до інших періодів. І сьогодні є передумови говорити, що в п'ятирічній перспективі за умови виходу, в тому числі Ірану, на європейський ринок. Газу Україна зможе повністю відмовитись від споживання російського газу, це буде дуже серйозний і надзвичайно важливий крок для нашої з вами держави. Бо газ сьогодні це не тільки економічний інструмент, ми чітко розуміємо, це і військовий інструмент, це і інструмент політичної боротьби всередині нашої з вами держави. І тому тільки знявши цю голку російську голку з українського тіла. Ми зможемо добитися хорошого результату. А повноцінна блокада приміром Криму не є критичною для нашої економіки? Ну, звичайно, що не є. В Криму не таке велике населення, яке б, скажімо так, ну, відображалося на наших торгово-економічних відносинах. Більше того, сьогодні, з 1 січня 2016 року, нам, зважаючи на угоду про асоціацію з Європейським Союзом, для нас відкриваються в повній мірі. Європейські ринки, тобто ми абсолютно можемо замінити той невеликий експорт товарів українського вітчизняного виробника, який йшов на Крим. Ми можемо замінити експортом товарів до європейського союзу. Тому це абсолютно не критично. Більше того, я вважаю, ми взагалі не маємо права говорити про такі категорії, як економіка, в умовах, коли в нас анексують частину. Нашої з вами е, території тому тут питання економіки взагалі не повинно тут стояти. є більш значущі, абсолютно вірно. Категорії. Сьогодні ми повинні чітко розуміти, що е, в довгостроковій перспективі Україна, якщо вона хоче відбутися як потужна незалежна самостійна держава на європейському просторі, вона повинна однозначно ставити питання про повернення Криму до складу е, нашої з вами держави. Поряд з тим ми повинні. Також говорити про те, що окуповані тимчасово окуповані території інших областей України так само повинні повернутися до складу України. Ситуація з державним бюджетом на рік наступний. Певно, що ви її відстежуєте. Які проблеми сьогодні чи не затягується цей процес? Ну я б сказав, що сьогодні Україна шля... стала на шлях децентралізації української влади. Багато про це говорилось протягом 25 років. Але вперше парламент спромігся на прийняття надзвичайно важливих рішень, які сьогодні дозволяють перенести фінансовий ресурс з центру на місця. І сьогодні ми бачимо, настільки відновлюються українські села і міста. Ми бачимо, який серйозний фінансовий ресурс там появляється. особливо наприклад, якщо ми говоримо про села, то як бачимо, буквально за рік села, де знаходяться в тому числі автозаправочні станції, які дозволяють отримувати акциз. Від сплати нафтопродуктів, як вони зразу відновлюються. І тому бюджетний процес сьогодні надзвичайно важливий. Сьогодні навіть на фоні падіння валового внутрішнього продукту в розмірі 15% казначейство розвітувало про те, що в нас залишок на єдиному казначейському рахунку є понад 40 мільярдів гривень. Тому в нас є всі передумови говорити про те. Що Україна в наступний рік повинна вийти з достатньо збалансованим бюджетом, і я переконаний, ми будемо говорити навіть про зниження дефіциту українського бюджету. Інше питання: як найбільш ефективно і куди найбільш ефективно спрямувати ці кошти, на моє глибокі переконання поряд з соціальними стандартами, які сьогодні піднімаються вже з 1 жовтня. Повинні підняти соціальні стандарти для працівників в першу чергу бюджетної сфери. Ми сьогодні повинні всерйоз говорити про інше питання, про два інших питання: це перша інфраструктура, ремонт українських доріг, запровадження хороших якостей і реалізація серйозних інфраструктурних проектів у галузі залізниці в сфері транспортування в портах. Авіасполучення ми також повинні говорити про розвиток малого і середнього бізнесу і про відкриття доступного кредитування. Саме ці основні параметри повинні бути знайти своє відображення в українському бюджеті на 2016 рік. Станом на сьогодні уряд вніс, але відкликав проект бюджету. Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб не допустити прийняття бюджету, як це відбувалося минулого року. за... Останню ніч депутати не мали можливості ознайомитися. Я особисто на той момент не голосував. Поки час на це є абсолютно вірно. Да. Тому сьогодні наше завдання як парламентарів вимагати від уряду внести закон, закон України, законопроект України про бюджет на 16 рік у законом встановлені терміни для того, щоб депутати мали. Ознайом мали в час ознайомитись з законопроектом, внести свої пропозиції і щоб законопроект не був якимось котом в мішку, а щоб він дійсно працював, щоб люди мали можливість з ним ознайомитися і працював для людей. Вже відомо, що наступні три тижні парламент працюватиме не в пленарному режимі. Цього тижня відбудуться засідання комітетів, зокрема в рамках роботи вашого комітету, які законопроекти розглядатимуться. Ну і які на ці три тижні будуть опрацьовуватися. Ну, в першу чергу, я працюю заступником голови комітету з питань економічної політики, і тому у нас в першу чергу законопроекти спрямовані на цю сферу і цю галузь. Звичайно, що в нас на порядку денному той закоті за ряд законопроектів, які ми говорили, в тому числі з вами про приватизацію державного майна. Сьогодні йде мова про те, щоб серйозно реформувати галузь антимонопольного. Сферу антимонопольного законодавства, оскільки ми розуміємо, що ринки, які сьогодні є занадто монополізовані, і сьогодні ціни на товари і послуги, особливо в сфері галузі енергетики, абсолютно не відповідають реальності. Є сьогодні ряд законопроєктів, що стосуються дерегуляції в українському бізнесі, ряд законопроєктів щодо спрямовані на спрощення процедур реєстрації майнових речових прав. Це ті речі, які ми в найближчий час будемо розглядати в комітеті. Усі, ми їх будемо очікувати вже, я так розумію, після місцевих виборів. Так ну я думаю, що не три, а два тижні український парламент буде працювати в позапленарному режимі, і я вважаю, що по великому рахунку це правильно. Бо ми бачимо, що сьогодні більшість депутатів, на жаль, не виконують своїх функцій. А вони в полях є. і замість того, щоб працювати в парламенті, агітують за місцеві вибори. Тому. Ну, є така ситуація, яка є через два тижні. Я впевнений, що всі повернуться, і через два тижні український парламент перейде до розгляду важливих законопроєктів. Інше питання, на якому я акцентую завжди увагу, що ми приймаємо дуже багато законопроєктів, але, на жаль, на жаль, більшість цих законопроєктів прості пересічні люди на собі не відчувають. І тому я вважаю, нам пропрацювавши рік, треба зробити висновки і систематизувати нашу роботу. Ми повинні... Якщо ми розглядаємо законопроекти, то їхня кількість повинна бути набагато менша. Якість цих законопроєктів повинна бути набагато краща. І якщо ми хочемо наводити порядок, то для прикладу я пропоную завжди в парламенті, щоб один день в один день ми, наприклад, розглядали одну тематику. Ну, наприклад, є проблема доріг, серйозна проблема доріг. В нашій з вами державі є ряд нерозглянутих законопроєктів, що стосується дорожнього фонду щодо передачі доріг з державної в комунальної власності, які вже роками запилюються у владних кабінетах. І моя пропозиція полягає в тому, щоб в один день розглядати одне питання, розглядати весь пакет законопроєктів, які характеризують це питання, приймати це і щоб суспільство розуміло, що робить парламент. Бо сьогодні в нас в один день може бути законопроєкт, який стосується. Військової тематики, соціальної е, Суспільство тематики. Просто не встигає Абсолют, опрацьовувати абсолютно вірно. А якщо б ми працювали більш системніше, то і робота наша була ефективніша. в один день дороги, в інший день бюджет, ще в інший освіта, ще в інший медицина, ще в інший соціальна сфера. І люди б тоді розуміли, що приймається в українському парламенті і на кого спрямовані ці законопроекти. Не треба плодити тисячі законопроєктів. Це абсолютно дурня. Це амбіції деяких депутатів щодо законотворчості, треба приймати. Десятки, ну можливо, сотні законопроєктів, але такі, щоб їх відчували люди. Дуже цікава практика. Хотілося б побачити її втілення в життя. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України, заступник голови комітету з питань економічної політики Юрій Соловей. Залишайтеся на парламентському і далі.